З перших днів війни Великоберезнянщина почала приймати вимушених переселенців. Через населений пункт проходили десятки тисяч людей. Хтось зупинявся, адаптовувався і рушав за кордон. Інші вирішили залишитись на мальовничому Закарпатті. Наразі у нас офіційно видано довідок ВПО, це 1180. Вони проживають як в частному секторі, так і в наших комунальних закладах. Близько 150 людей проживають в комунальних закладах, в двох адмінбудівлях та двох навчальних закладах. Це Великоберезнянська санаторна школа-інтернат. Тут отримали прихисток 51 переселенець. Психологічно було дуже важко і організувати все поселення, харчування, обігрів, речі доставляти. Перший заїзд був дуже багато з маленькими діточками. Вмотивований колектив впорався з усіма викликами. Самотужки почали збирати необхідні речі. Опісля органи місцевого самоврядування та благодійні організації забезпечили усі необхідні речі. Зараз заклад готується до очного навчання. Якщо все буде добре, з 1 вересня школярі сядуть за парти. Переселенці без даху над головою не залишаться. В школі вистачить місця для всіх. Ба більше, вони готуються тепло зустріти діток. Щоб було красиво, дітки, мабуть, повинні приїхати. Допомагаємо місцевому персоналу. Турбуватися не варто. У разі повітряної тривоги обладнане усім необхідним бомбосховище може вмістити всіх. Наступний заклад, де надали прихисток внутрішньопереміщеним особам – дитячий садок «Веснянка». На даний час проживають 3 сім'ї. 2 із Херсону, одна багатодітна мама, вона з 6 дітьми. У нас друга сім'я також багатодітна. І є інвалід між ними. Ну, і одна сім'я з Миколаєва. В дошкільному закладі очне навчання поки що не планують. Діти, що відвідували садок, зараз навчаються в іншому або вдома. Тому заклад готовий прийняти ще близько 20 людей. Тут проживає 66-річна Наталія Миколаївна. 32 роки жінка прожила в Херсоні. І ніколи б не подумала, що змусить повернутися її сюди. Я планувала в цьому году приїхати в Закарпаття до сестер у гості, ну, але не думала, що так будемо. Все кидати, все, буквально все, в четвер закінчила ремонт, все поприбирала, в п'ятницю нам позвонили, що є місця, і в суботу на Пасху ми уїхали 23-го туди. А в обласному центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю у Великому Березному проживають особливі переселенці. Тут прийняли тих, хто має потребу в догляді та реабілітації. Тут знайшли прихисток 3 родини. З 10 переселенців – 4 особи з особливими потребами. Зараз у нас 3 сім'ї. Одна з Харкова – 4. Мама, бабка, дідик з інвалідністю і дитина з оптичними розладами. Друга сім'я – мама, тітка і дитина з цукровим діабетом, дівчинка-підліток. І ще одна дитина з оптичними розладами – теж мама, бабка. Тут з переселенцями працюють соціальні робітники, а у разі потреби в медичному супроводі залучають лікарів. А це хостел від благодійного фонду «Віра, надія, любов». Раніше тут був соціальний магазин, а після початку війни заклад переформували і почали приймати людей, що тікають від війни. На сьогоднішній день 2700 ми випустили, 51 людина зараз у хостелі проживає, є дітки, є родини, але приймаємо тільки жінок і жінок похилого віку приймаємо і жінок з дітками приймаємо. Чоловіків ми не приймаємо. Проживання тут безкоштовне, а людей забезпечують усіма необхідними речами для комфортного проживання. Ось так, спільними силами волонтерів, працівників, небайдужих мешканців Великого Березного, благодійників та органів місцевого самоврядування, населений пункт впорався з усіма викликами та забезпечив переселенців усім необхідним.